Вже з наступного місяця процедура зняття показників лічильників води у квартирах житомирян займатиме декілька хвилин. Відтепер контролери Житомирводоканалу робитимуться в декілька кліків за допомоги смартфону та нового додатку, завдяки чому процедура відбуватиметься в рази швидше та якісніше. Зокрема, майстер відділу обліку та реалізації послуг Леся показує, як це працює. Заходжу в мобільний додаток «Контролер». Синхронізую дані, звіряю їх з особовим рахунком, фотографую лічильник, вношу його, завершую програму в мобільному додатку «Контролер». Для усіх контролерів підприємство придбає смартфони. Додаток дасть можливість контролювати якість і сумлінність роботи працівників, адже смартфони обладнані GPS-трекерами. Впровадження нового програмного продукту дозволить нам підвищити точність збору даних приладів обліку води та скоротити паперову роботу. Зараз контролери знімають показники лічильника і передають їх операторам, які вносять їх у базу даних. Це затягує процес обробки даних. Незабаром нам вдасться підвищити ефективність праці контролерів та економити їх час за рахунок відсутності необхідності відвідування офісу. Безумовно, наше нововведення буде корисним і для споживачів, адже завдяки скороченню самого процесу збору, передачі, обробки показників буде мінімізована кількість помилок, унаслідок яких нам доводиться проводити перерахунки та коригування. Ми хочемо, аби абоненти були вдоволені нашою точністю роботи із даними. Наразі додаток «Контролер» зарекомендував себе як зручний та ефективний сервіс в Одесі, Рівному, Бердянську та в інших містах України.